Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. А припинення вогню могло би забезпечити прискорення темпу переговорів з Росією. Орбана Зеленському пише Олег Шарп, далі мовою оригіналу. Це як в історії про Дона Карлеоне. Коли він почав сина Майкла, хто прийде першим з пропозицією перемовин, той і зрадник. У даному випадку, хто перший з наших союзників заговорить про припинення вогню, той найслабша ланка. Через того Путін намагатиметься схилити нас до миру, точніше до перемир'я, точніше до капітуляції. Саме для цього поїхав Орбан, пішла стадія торгу. Знаю, що багато з вас вже ні у що не вірить, більшість не вірить у владу, дехто не вірить в обіцянки партнерів, а є такі, що зневірилися і в ЗСУ, бо то повтомилися по кругом зрада, постоїмо на місці, а ракети летять і летять. На те і розрахунок, саме тому і саме зараз приїхав Орбан, бо в найближчі місяці у нас буде шанс, як ми ним скористаємося, інше питання. Але це, що Путін цього шансу боїться, факта. Набагато менше цікавить, що привіз Орбан, за цим все плюс-мінус зрозуміло. Набагато більше цікавить, що йому відповів Зеленський. І найближчим часом ми це зрозуміємо. У той же час блогер Масон Лемберг пише наступне. У другій половині 2021 року до великого вторгнення Росії в Україну американська та російська дипломатичні делегації провели 10 переговорів в Європі. Ці переговори стосувалися майбутньої Європи. Росія вимагала відновити НАТО в кордонах 1997 року. Переговори не були про повернення невторгнення в Україну. Тоді ці вимоги і відповідні переговори виглядали доволі дико і смішно. Які кордони НАТО 1997 року, яке вам обіщали, яких нах вимоги Росії, зрештою. Але після великого вторгнення в Україну, точніше після виявлених очікувань ворога від цього вторгнення, все заграло зовсім іншими фарбами, в яких переговори щодо границь НАТО 97-го року були зовсім не відволікання від нападу на Україну, відображали стратегічні цілі Росії в Європі. Тоді, у другій половині 2021 року, Росія розглядала Україну як вирішене питання. Російську армію в Україні мали зустріти з квітами. Київ мав бути окупований за 3 дні, Україна за 2 тижні, і з цього всього часу Україна і українці мали стати російським плацдармом для завоювання Європи. Плацдармом був не єдиним. Угорщина, братушки серби, як мінімум боснійські, були іншими плацдармами. Роль Угорщини, судячи з усього, полягали в руйнуванні НАТО Європи зсередини. Достеменно поки що невідомо, що було обіцяно Орбану за ці функції, але хочу звернути увагу, що це щось було настільки серйозне, що усі ці 3 роки Угорщина як держава є найбільшим союзником Росії, послідовно діє в інтересах Росії, починаючи від розміщення угорських військ на кордоні з Україною на момент вторгнення, закінчуючи спробами купляти газ за рублі, рятуючи Росію, різних спроб блокування санкцій, різних спроб блокування постачання зброї чи фінансування України. За ці 3 роки від Росії відвернулося багато найближчих союзників. Її почали сприймати вороже як Вірменія, так і Казахстан, але Угорщина в особі Орбана вірно і послідовно продовжує відстоювати інтереси Росії. Саме тому я припускаю, що один імперський ідіот пообіцяв іншому імперському ідіоту території. І маю припущення, що у моделі кордони НАТО 1997 року мали ділити не тільки українське Закарпаття і Словаччину, Румунію і Хорватію. Ось це і рухає Орбаном, і навіть попри складність і безперервність його ситуації сьогодні, для того, щоб вона почала реалізовуватися, російські війська мають контролювати західний кордон України. Угорський імперець настільки відморожений, що продовжує за це боротися, жертвуючи своєю державою, матеріальним становищем громадян і так далі. Тобто, якщо розглядати його через порівняння, то Орбан – це аналог Лукашенка, але туди більше упоротіше і в своїх ідеях знищення України. Секун з вусами захищає свою дупу. Угорський імперець, навіть попри безперспективність, продовжує відстоювати інтереси Росії у ворожому для нього середовищі. І що найголовніше, його мета – знищення України, бо тільки в такому випадку його плани можуть почати утілюватися. Від сьогодні прибув до переговорів до України на запрошення Зеленського. З ним веде переговори гаранта суверенітету і територіальної цілісності України. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!